Друзі, всім привіт! Мене звати Іванка, я дуже рада бачити вас на каналі «Польський онлайн». І сьогодні ми з вами поговоримо про формальну і неформальну польську. Насправді, в польській мові воно дуже сильно відчутно і є правила, за допомогою яких ми можемо триматися або формальної сторони, або ж такої більш відвертої, дружньої, відкритої. Важливо цих правил дотримуватись, щоб не потрапити в халепу, щоб вас не зрозуміли неправильно, щоб ви не образили когось випадково. Тому, якщо хочете сьогодні трошки краще розібратися, як ввічливо говорити з людьми, а також як ставати трошки ближчими з поляками за допомогою якраз неформальної лексики, тоді обов'язково продовжуйте дивитись, ну а ми починаємо. Як буде виглядати наше сьогоднішнє навчання? Ми одні й ті самі за сенсом фрази будемо слухати і в формальній, і в неформальній версії. Почнемо. Якщо ми хочемо когось запитати, чи ви розумієте, про що я говорю, то повіємо, чи пан розуміє, або чи пані розуміє. Але якщо ви звертаєтесь до вашого друга, то можна сказати «чаїш» або «кумаш». І те означає, чи ти мене розумієш. Тобто, чи пан розуміє, звучить більше, чи ви мене розумієте. А от «чаїш» або «кумаш» швидше я б переклала як «шариш». Ну, типу, шариш, про що я говорю, правда ж? Ідемо далі, наше наступне здання – «тен пан приїде ютро». Тобто цей чоловік приїде завтра. Але можемо повідати «тен гощ заскоче ютро». Тобто цей чувак заскочить завтра. Тут найбільшу увагу хочу звернути саме на аналогію «пан» і «гощ». «Пан» – чоловік – це найбільш офіційна форма, яка може бути. «Гощ» – це чувак. Хлопець, так, можемо так використати, але пам'ятайте, це неформальна лексика. Тобто так ми можемо сказати про близьку людину, чи до близької людини, до друга, до знайомого, до когось, з ким ми на ти і в доволі відкритих таких дружних стосунках. Колейне здання. Чи могу би пан приїхати пізніше? Тобто, чи могли б ви приїхати пізніше? Але теж можемо повідати, впаднеш трошки пізніше? Типу, заскочиш трошки пізніше. Далі. Пан хіба жартує? Ну, ви, напевно, жартуєте з мене. Це, до речі, в залежності від інтонації може бути навіть така трошки конфліктна фраза. Ну, пан хіба жартує? Ви серйозно? Ух, як закручено. Але якщо ми з кимось на ти, ми можемо сказати, але це ти я собі робиш? Ти що, прикалуєшся з мене? Пан хіба жартує? І я собі робиш. Я думаю, ви запам'ятаєте і будете ловити оцю грань між формальним і неформальним. А зараз, друзі, невелика рекламна пауза. Якщо ви хочете також сидіти в парку, їсти піцу і при цьому вчити польську, тоді я запрошую вас на наш курс польської мови. Як ви помітили, навчатися ви можете з будь-якого місця. Для цього вам потрібен комп'ютер, ну або ваш телефон. З телефона також можна. Все навчання відбувається на інтерактивній платформі, уроки вже записані. І крім відеоуроків зі мною, у вас буде величезна кількість інтерактивних завдань, які допоможуть вам навчитися створювати польські речення. Адже це наша головна ціль і основний навик, над яким ми будемо працювати в курсі – створювати будь-які речення польською. А для того, щоб навчитись говорити правильно польською мовою, ми створили величезну кількість усних завдань. Їх перевірятиме викладач, і він допоможе вам з правильною, гарною вимовою. Навчатись ви можете українською або російською мовами. Вибирайте при реєстрації, як вам зручніше. Щоб дізнатись всі деталі і приєднатись до курсу, переходьте за посиланням в описі, приєднуйтесь і побачимось з вами в уроках курсу. А зараз повертаємося до нашого відео. Ідемо далі. Хтось може повідати, що «знам ще на математиці». Тобто я добре знаюся на математиці, та? Я дуже розуміюся в тій темі. Але є теж здання
Матма siedzę w tym. Тобто математика, скорочено матма, siedzę w tym, тобто я в тому дуже розбираюсь, я от прям ас. Я в тому буквально сижу, сижу в якійсь справі, тобто розбираюсь. Я на цьому собаку з'їв, я знаю, що тут. Ідемо далі, маємо здання добра, іде już до праці. Іду до праці, вратом з праці, іду до праці, вратом з праці, вау-вау-вау, а кеди вікенд? Окей, я йду вже на роботу. Але замість іщ можемо повідати спадам. Спадам до праці, тобто я валю на роботу. Спадам до праці. Наступне. За хвіле вийде пані Катажина. За хвилинку сюди зайде пані Катажина. Але можемо теж повідати, що за хвіле впарує ту Каська. Тобто за хвилинку скоро сюди припреться Каська. Катажина, поточно мовимо Каська. Наступне можемо повідати, прошу пана побачити цей документ. Тобто подивіться, будь ласка, на цей документ. Але якщо ми говоримо до друга, можемо сказати, зеркній ту, загляни сюди, подивись сюди, глянь. Далі маємо здання, «Przepraszam, але не мам на то пінензи». Тобто, перепрошую, в мене нема на це грошей. Неформальне речення може звучати як «Sorki, jestem spłukana». Бить спуканим означає, якби бути зовсім без грошей. «Sorki, jestem spłukana». І також зверніть увагу, що в польській мові використовується англійське слово «sorry», але воно звучить трошки по-інакшому. Ми кажемо або «sorry», «sorry», таке «y», або «sorki», «sorry», або «sorki». І остання наша пара – «Мой самохід ще зепсу». Тобто моя машина зіпсувалась, щось там в ній сталося. Але теж існує форма «Моя фура ще наваліла». Самохід називаємо фуром, поточно, очевидно, а навалила ще означає, що вона зіпсулася або накрилась. Моя фура ще навалила. І на сьогодні, друзі, це все. Я сподіваюся, вам сподобався такий тип відео, але хочу ще раз наголосити, щоб ви були дуже обережні з неформальними ось цими виразами, тому що їх ми використовуємо лише з близькими нам людьми. Будьте ввічливі, пам'ятайте про те, що в описі до цього відео у вас є конспект, там все виписано разом з прикладами, можна ще раз по ньому пройтись, переглянути, щоб запам'ятати всі фрази. Я вже хрипну, це означає, що треба закінчувати, але ще хочу нагадати про те, що можете підписатись на Instagram Польський онлайн, там кожного дня набагато-набагато більше цікавої корисної інформації, тому якщо хочете кожного дня вивчати польську з нами, обов'язково підписуйтесь. Ми з вами побачимось вже в наступному відео, дійсно, я життя вам милого дня. Cześć!